З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ефм. Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ. Так само ми транслюємось нині в ефірі телеканалу Київ десята година тридцять хвилин, і це означає, що час розпочинати нашу щоденну програму Київголос, де ми обговорюємо актуальні питання і теми, які стосуються як киян, так і всіх українців. Безпосередньо це можуть бути і політичні питання, і соціальні. Я нагадаю, що завжди нас активний для обговорень наш студійний вайбер, на який ви можете надсилати свої питання, які вас цікавлять, коментарі можливо ви хочете подискутувати разом з нами. Будь ласка, можете або написати повідомлення на вайбер, або подзвонити за номером 098 009 98 98 Отже, о, дякую, Олеже. Отже, сьогодні ми будемо обговорювати питання перевірки бізнесу. Та й не тільки Валентин Шаботинський, наш гість, начальник управління з питань праці, головного управління держпраці у Київській області. пан Валентин, вітаємо вас. Да, вітаю всіх тих, хто разом з нами на сьогоднішній момент. Розкажіть, будь ласка, у нас з о липня триває перевірка бізнесу, що це означає, яка саме перевірка, і давайте розпочнемо максимально широко. Потім будемо вже вдаватися більше в деталі, що це за перевірка і про що власне йдеться. Ви знаєте, з самого початку я хотів би почати розмову з такого простого прикладу: їдучи на зустріч з вами, мимоволі став свідком розмови двох молодих чоловіків. Які один пропонує роботу, інший погоджується чи не погоджується з нею, і вони обговорюють. І той, хто пропонує роботу, мабуть, представник роботодавця або, можливо, і сам роботодавець говорить про те, що ви знаєте. Робочий день у нас там з 8 до 6 години вечора. Відпустка 14 днів. Ну ви знаєте, що буде мінімальна заробітна плата. Остання ми будемо доплачувати вам в конвертах, залежно від того, як ви будете працювати. Ну а соціальний пакет у нас на жаль відсутній. Тому, будь ласка, от такі умови. Я прислухався до цієї розмови і на жаль, до кінця не почув, не зрозумів, тому що треба було їхати. Погоджується людина на такі умови чи ні. Тому ті питання, які ми з вами сьогодні обговоримо, а особливо неоформлені трудові відносини, відіграють надзвичайно важливу роль в нашому суспільстві і в цілому в державі. Адже від того, як людина працює, скільки вона заробляє, які сплачує податки, залежить благополуччя як конкретної людини, так і в цілому держави. Отже, перевірка бізнесу. Давайте повернемося до цього. Саме я так розумію, якщо я правильно зрозумів ваш натяк, перевірка йде про те, наскільки взагалі виплачується працівникам додаткової зарплати чи основної зарплати в конвертах, скільки продовжують виплачувати саме таким чином бізнесів зарплат, і взагалі наскільки наскільки вони намагаються уникати відповідальності за незаконну виплату зарплат. Ну я наведу декілька цифр, і вони красно. Умовно свідчать або є лакмусовим папірцем тих порушень або тих питань, які хвилюють людей. От на сьогоднішній день до нашого головного управління надійшло більше 7 тисяч звернень. Це велика кількість за півроку, і відсотків 60 – це стосується заробітної плати. Все останнє – неоформлені трудові відносини та інші порушення, з якими мають з якими стикаються працівники на підприємствах. Тому розумі розуміючи важливість цього питання, держава запровадила програму, яка повинна була поліпшити цей стан. Тому минулий рік. Половину цього року ми займалися превентивними заходами. Ми ходили по наших великих торгівельних центрах в місті Києві. Ми збирали роботодавців. Ми були на підприємствах, на ринках, всюди, де використовується робоча сила, для того, щоб пояснити як роботодавцям, так і працівникам, що необхідно дотримуватись законодавства про праці. І ось, нарешті, ми підійшли до того Рубіку, на який треба перейти. Це 1 липня, і коли треба почати, не говорити, а перевіряти. Таким чином, о, з 1 липня, ми включилися в активну роботу по здійсненню по проведення інспекційних відвідуваннях у суб'єктів господарювання міста Києва. Якщо до дозволити ще дві три цифри, от в цілому Україні нараховується біля 16 мільйонів працездатних осіб. Це люди від віком від 15 до 70 років. Ну така є міжнародна методика підрахунку цієї кількості. Із них державна статистика дає, що 3 мільйона 270 тисяч це неофіційно працевлаштовані працівники. Тобто 20%. відсотків є проблема, є, і вона доволі велика. І враховуючи. Аналіз проведений в масштабах держави, в тому числі і в Києві, і в Київській області. Ці інспекційні відвідування саме і повинні поліпшити стан і показати і виводити якомога більше людей, так би мовити, на чисту воду, на добро Стіні, як для так. себе, да так і в цілому для міста Києва. Ну і звичайно для держави. Пане Валентина, скільки на вашу наскільки на вашу думку чи за вашою оцінкою, взагалі ситуація у Києві краще за загальну українську? Ви знаєте, я відкрию. Може не варто це говорити, але все ж таки скажу. Ми стикнулися з тим, що по показникам по виявленню неоформлених працівників ми на жаль не можемо. Ми не являємось передовиками в Україні. Ми задумались над цим питанням, ми активно шукаємо неоформлених працівників. Але е, повинен констатувати, що все ж таки більшість суб'єктів господарювання в Києві дотримується законодавства. про, О, я ж про це нам можу дорікати, що ви не там шукаєте. Ми шукаємо всюди, і в першу чергу, в такі в чергу, в таких сферах як. Е, Торгівля, будівництво, адже саме там за статистикою найбільша кількість неоформлених працівників. Але напевно ці роки нашої активної роботи дають свої плоди, і роботодавці розуміють, «Да краще я буду офіційно оформляти, нехай можливо навіть і на мінімальну заробітну плату. Буду сплачувати єдиний соціальний внесок, що дасть можливість отримати і трудовий стаж працівника. Але я не буду мати справу контр... з контролюючими органами, в тому числі з нами з податкової служби. І так далі, пане Валентине. Мені видається, що все ж таки оця зарплата в сіру, зарплата в чорну, як її заводно можна називати, зарплата у конвертах. Це здебільшого залишки від кінця 80-х, 90-х років, коли держава взагалі не могла нічого гарантувати абсолютно, і людям потрібно було ховати. Гроші від держави, тому що держава забере і нічого не віддасть, от і зараз фактично роки йдуть, і ми так, держава гарантує все більше, держава виконує якісь обіцянки. Так, це все ж таки досі це проблема. Утім, ми рухаємося вперед. Ну тобто, це просто чи не здається вам, що це просто стандартний процес такий цивілізованості і процес там, я не знаю, більшого створення цивілізації у нашій державі? Ну, ви знаєте, збираючи представників великого? бізнесу. от я вже згадував то торгівельні центри, великі, ну такі, скажімо, брендові, які на слуху суб'єкти господарювання, вони з цим не жартують. І вони представники, їх керівництво, менеджери заявляють: нам не престижно не оформлювати працівників або виплачувати заробітну плату, як ви говорите, в сіру чи в конвертах. Це наш імідж. Ми їм ну. Для угу. нас є це важливим, це дає можливість працювати з нашими іноземними партнерами, адже вони відслідковують і, і про кількість проведених у них перевірок у наших перевірок, і е, їх результати. Тому, як правило, тут е, так би мовити можна поставити плюс де мінус і великий мінус. Маленькі підприємства, фізичні особи-підприємці. Е, е, Ну, ми перевіряли цілий ряд ОСББ, де консьєжки теж консьєжи не е, мають трудові відносини, не оформлені належним чином. Ось ці дріб'язкові, ну не дріб'язкові з точки зору важливості, але з точки зору об'єму виробництва і фінансових можливостей суб'єкти господарювання якраз найбільш вразливі для тих порушень, про які ми з вами говоримо. А їх багато. Якщо от ми з податковою, називали цифру 400 тисяч суб'єктів господарювання в Києві. Це четверта частина всього того, що знаходиться в Україні. Велика кількість, і ми розуміємо, що за кожному представити наглядача це просто неможливо, і тут е, повинно в першу чергу бути виховання, е, ну і сумління кожного. Я правильно розумію? Йде мова про ось ці от зарплати, так звані конвертні, оці приховання приховування і так далі. Просто я пам'ятаю, був час, коли брали на роботу, і тобто. Здебільшого не існувало навіть такого, щоб вся зарплата була біла, як то її прийнято казати. Навіть не буду приховувати деякі телеканали, які нині вже закриті. Я тільки хотів про це сказати. Деякі да. телеканали досі вони навіть і не приховують, що там ви будете отримувати мінімальну зарплату згідно закону України. А на лапу, умовно кажучи, будете отримувати інше. Це порушення закону України. Але. Чому досі тоді ця проблема існує? Чому це чому йдуть на ці ризики? І ч чо... та не те, що йдуть на ризики, це і так йдуть на ризики, але з іншого боку, чому це якось в законному рівні ну там жорстокіше не зробити, там не адміністративне, а там якісь кримінальне порушення. Тобто, ви приховуєте податки, пох... ну, ви це компанії. Чому це зараз отак от затягується? І Лише ну от мені інколи здається, наче на волонтерських засадах це контролюється. Ну, ви знаєте, все ж таки, я завжди казав, ну, я розбив би ваше питання на два напрямки, яких uh -huh. би хотів би озвучити. В першу чергу, і головний. І головне, я людина, я працівник, я погоджуюсь на ті умови, які мені пропонують. Я погоджуюсь. Силком мене ніхто не затягує і так би мовити, не примушує мене по рабськи працювати на ту чи іншу компанію, роботодавці і так далі. І так далі. Тобто, в першу чергу, я повинен боротися за свої права. І відстоювати їх. От на своєму власному прикладі. Я все життя працюю на державній службі. І був такий період, коли дружина каже, слухай, ну що ти там сидиш за ту мізерну заробітну плату, он там одні більше отримують, і більше в тебе є освіта, якийсь досвід роботи і так, далі, і так далі. У мене є знайома, давай я тебе влаштую в банк. Пішов я в банк. Не буду називати який, і ну теж, от в ті роки, десь приблизно, які ви говорите, десь початок 2000-х років, і мені малюють е, цифру на папірці, яку я маю отримувати. Е, Каже, оце ви буде отри... будете отримувати, а офіційно мінімально. Ви знаєте, я пішов, подумав і вирішив, чого я, е, чим я буду обмежений. По-перше, не дай Бог я захворію. Я вже людина такого віку, як і більшість із нас, які далеко е, пришали. Шагнули цей піввіковий рубіж. Значить, я не буду отримувати лікарняні, або буду отримувати з тієї суми, яку мені платять офіційно. Раз. Друге, е є цілий ряд у мене Пільг, наприклад, які я не, не використаю у приватній фільмі. Ніхто мене як учасника бойових дій не відпустить на тиждень дві від на два тижні відпустки, і це повинна бути оплачувана відпуска. Ну таке інше. Потім е, трудовий стаж це само собою розумію. Ми розуміємо, і пенсійний фонд не отримає на моє прізвище, конкретно моє, як і кожного із нас, е, ту суму, яка відраховувалась роботодавцем. Значить, моя пенсія буде. Е, в рази менше ніж та яку на яку я міг би розраховувати, виникає питання: варто це робити чи ні. Я для себе особисто прийняв рішення. Ні, прийшов додому і сказав: знаєш що, хай в мене буде краще менше, але я знаю, що я соціально буду захищений. Врешті-решт, це спрацювало, і я про це зовсім не жалкую, тому що я маю приклади і звернення посторонніх людей, які отримували великі кошти. Не дай Бог, що трапилося з ними трапились там. Ну втратили вони здоров'я, вже не, не зовсім працездатні, то ті гроші швидко зникли, а допомоги від держави нема, тому що нема держава не гарантує тобі соціальний захист у такому разі, якщо ти не був, не не робилося відрахування. Ось тут я думаю, дві такі проблеми, які кожен повинен вирішити е, самостійно. І друге чи можуть всі всіх тотально перевіряти? На жаль, ні. Як би мені не хотілося сказати, що ми великим велику армію інспекторів маємо в Києві. Я цього сказати не можу, тому що їх кількість недостатня для того, щоб дійти до до кожного роботодавця, перевірити його як домоклив меч відсіти над головою, перевіряючи і заробітну плату, і оформлення працівників. От давайте зараз для прикладу я не буду називати там телекомпанії, знаю через своїх знайомих, які там працюють. Є дві телекомпанії: одна державна. Інша, ну це телерадіокомпанія, я би сказав, державна і інша телекомпанія, приватна одного з олігархів. Так ось на державній там все по білому. Соціальний пакет і так далі. Зарплата 12 тисяч 300 гривень. Та, та сама робота, ті самі повноваження на приватному телеканалі від 18 до 25 тисяч гривень. І так само там є соціальний пакет і так далі. І люди, але ось там до 25 тисяч гривень ти до отримуєш у конверті, і здебільшого люди обирають якраз до отримання в конверті, тому що не вірять у те, що ці гроші підуть на пенсію, і в сухому залишку все одно будеш пенсію отримувати мінімалку. Ну, Тобто, і люд... це знову про довіру до влади. Так і, і довіра до влади, довіра до державної системи, і люди здебільшого обирають якраз от конверти. Тут на зараз навмисно, ну по факту порушуючи закон, ну, як стати конкурентною на державних підприємствах. Ну можливо, це таке глобальне питання, глобальне і, і можливо від... не до вас, да, але окремої компетенції. Але е, я теж от думав, слухаючи вас, думав називати ті канали, які ми перевіряли. Чи не називати в ефірі? Звичайно, я їх не назову, але були щоб не робити антирекламу. Да. Так це буде але були такі. Повірте мені. Ну, одні з найвищих осіб нашої держави, які мали і мають канали, і звідки надходили скарги від журналістів. Але на жаль, уже тих, що звільнилися раз, і скарги надходили через народних депутатів. Що Ми не могли. Як контролюючий орган, уникнути проведення інспекційних відвідувань. Ну, що я вам скажу? Вживали заходи, давали приписи, складали протоколи про притягнення до адміністративної відповідальності. До речі, от уже в цьому році ми більше 10,5, ну майже 10,5 мільйонів штрафних санкцій наклали за порушення законодавства про працю. Це велика сума і. Коли знаєте, зустрічаються, ну теж не хочеться називати, але велика мережа сільських магазинів, коли... ви вже її частково назвали. <плес> ну це було в минулому. Нічого страшного. І коли до мене прийшов один із директорів, і в нього, вибачте, туфлі такі, як я може за півроку отримую, які ви заробітну плату, і. Ну тоді ще вони виправили ситуацію, так наперед скажу. А у прибиральниці у нього у головного бухгалтера у всіх на той час 2000-х роках посадовий оклад 2000 гривень. То мені хотілося полізти в гаманець, дістати йому гривню на проїзд, щоб він поїхав. Ще й допомогти хотілося. Да, да, тому ну не віришся. Ну зараз на щастя, ситуація змінилася. Але ж знову розумієте, особливо да молодь. Я вам скажу із особистого прикладу. Мої діти шукали роботу і дуже е, от, стикалися з такою проблемою, як і ви, і зверталися до мене. Йди там перевір, я кажу, ні, це ваше е, особисте життя. Погоджуйтесь, ідіть, не погоджуйтесь, але я їм розповідав, що може бути е, в такій ситуації. І ваші молоді люди. Да, він має додаткові кошти. у них може витратити на дівчину, на хлопця, на квіти. на Бере на квартиру і так далі, і так далі, але ж ну не буде він вічно, так як і ми сидіти в цьому кріслі, отримати таку заробітну плату, колись настане. Повірте мені, рано чи пізно той час, коли е, ти отримаєш те, що отримав. Е, чи контролює держава, чи дотримується свої, вона своїх вона своїх зобов'язань? Дотримується, і скажімо так. І в мене приблизно такий заробіток, як ви назвали. Але враховуючи те, що я отримав пенсію і ще працював, то мені зробили перерахунок в минулому році, і я вам скажу, я отримав ну, більше, ніж навіть на те, що я розраховував. Тобто держава намагається впливати на ситуацію, вона це робить. Те, що не вистачає коштів, ну звичайно, їх. Не вистачає це, ми знаємо. Це особливо спостерігається, коли народні депутати я не буду називати там ім'я, прізвище, але деякі кажуть, що в країні зубожіння після виступу в Кулар, після виступу з трибуни Верховної ради сідають в броньований мерседес і їдуть додому за Київ, десь в Кончазаспу. я пропоную на цій. Позитивній оптимізативній ноті так. завершувати. Дякуємо вам дуже. Насправді дуже важливу роботу робите. І мені особливо приємно, що місто Київ якраз є прикладом угу. щодо того ну, якщо можна так назвати, якщо це не буде гучно, переходом на офіційну роботу на офіційне працевлаштування. Yeah. Дякую вам. Yeah, yeah, yeah. Я отже, хочу одразу сказати, що усі питання цей ефір одразу ви можете подивитися на Ютуб каналі Київ ФМ. Так само ви маєте змогу абсолютно безперешкодно писати на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Ну і пану Валентину Шаботинському, начальнику управління з питань праці головного управління держпраці. Київській області кажемо дякую. Завжди чекаємо вас у гості. Я сподіваюся, для позитивних звітів. Мені приємно було зустрітись із вами і з тими, хто був разом з нами в цей час. Дякую. дякую да. Отже, 10.50 у Києві. Діма Білобров. Олег Борисов. і ми продовжуємо тримати вас в інформаційній в інформаційних меседжах цього дня. Скоро одинадцята година. Це означає скоро випуск оперативних новин. Залишайтеся з Київ.ФМ та звісно. Дивіться телеканал Київ.